Куди? На прохання деяких користувачів інтернету хочу показати невеличкий відеосюжет, відеообзор саморобного вертольота, який зроблений в Закарпатті. Ну, перш за все, потрібно сказати, що для того, щоб люди могли визначитися, чи варто будувати, чи не варто, потрібно зважитися дуже добре, тому що це дуже складна тема. Воно зовні виглядає не зовсім не складно, але в принципі треба врахувати десятки факторів. З одного боку, це надто складне, і після теми гелікоптера складніше вже є лише космос. Але з іншого боку, можу сказати, що не маючи жодної авіаційної освіти, жодного досвіду, жодних креслень, жодних розрахунків, абсолютно нічого не маючи, вдалося зробити літаючий апарат. І тому варто підбадьорити тих, хто займається конструюванням, що це в принципі реально. Ну, оскільки немає зовсім ніяких розрахунків, але все-таки потрібно сказати, що мінімально потрібно розраховувати, починати розрахунок вертольота. Я знову ж таки можу помилятися, тому що не спеціаліст, але можу сказати такі фундаментальні речі, як треба врахувати, що почнемо з двигуна. Режим висіння вертольота і підйому – це використання двигуна на всі 100%, тобто максимальна потужність. Максимальну потужність будь-який двигун видає приблизно в межах 5000-5500 обертів. При таких обертах потрібно врахувати всю редукцію, щоб кінець лопасті рухався швидкістю 200, максимум 220 метрів за секунду. Інакше він буде абсолютно не буде правильно керуватися, не буде правильно по авіаційному давати підйомну силу, тобто він не буде правильно літати. Тому від двигуна потрібно розрахувати редукцію до несучого гвинта з розрахунку приблизно 1 до 10. Тому що якщо двигун 5500, то 550 обертів при діаметрі гвинта, наприклад, 6,5 метрів, якраз буде нормально. У моєму варіанті несучий гвинт, я трошки змінив редукцію, щоб двигун не працював на таких високих обертах, тому що вони не дуже комфортні для автомобільних двигунів. Достатньо би була редукція 1 до 8, це означає, що при 4000 оборотів двигуна на несучому гвинті маємо 530 обертів, при діаметрі 6 метрів 40 сантиметрів, це виходить 200 метрів за секунду. Це дуже нормальна швидкість. Двигун, в даний момент двигун Honda Civic, це об'єм 1,5 літра, 1500 сантиметрів кубічних, потужність цього, ну, заявлена по книжці, 110 кінських сил. Від двигуна потрібно передавати на редуктор. Редуктор Ford Sierra або Ford Scorpio можна використати. І вся передаточне число є, я вже сказав, 1 до 8. Потужність передається через три поліклинові ремені, тонесенькі, тому що цього достатньо для того, щоб передати на основний шкіл, де розташована обгонна муфта. Це обов'язковий елемент, обгонна муфта, для того, що коли мотор глохне, то гвинт продовжує крутитися, тобто створює підйомну силу, це режим авторотації. Тут використана система, як у Робінсона. Після обгонної муфти є така спеціальна хрестовина, яка передає оберти на м'яке з'єднання, передає оберти на редуктор. Автомат перекоса виготовлений в заводських умовах в київському заводі «Авіант». Я його взяв вже готовий. Втулка. Гвинт, як бачите, двохлопасний. Це означає, що це самий простий, самий дешевий варіант. Самі лопасті К-26, кінці лопасті обрізані.
І присутній тут ще автомат система стабілізації, яка дуже добре допомагає, коли дуже добре керувати апаратом. Ну, бак ще, звичайно, не зроблений, це імпровізований бак, поки що каністра, яка дозволяє лише випробувати в такому режимі. Ще є система, до речі, треба вернутися, система натяжки, тому що неможливо запустити двигун із гвинтом, це неможливо. Треба двигун запускати завжди окремо, він запускається сам, а потім є система натяжки ременів, яка натягує, і вже тоді ремені передають потужність на, маю на увазі, через ремені з двигуна на гвинт. Між основним шківом і відомим і ведучим, що на двигуні, є спеціально зроблена розпорна така розпорка, яка не дає під час стягування ременів, не дає сходитися і тримає розмір. Ще тут цікава є система, це запропонували виготовити таким чином, щоб не з'єднувати несучий гвинт із рульовим гвинтом. Для чого? Це не класична схема, але такий варіант для того, щоб при тому моменті, коли мотор глохне, то втрачається, звичайно, що на 5-6 кінських сил відбирається на рух рульового гвинта, який в принципі не потрібний, тому що в той момент, коли мотор заглох, то крутящого моменту вже немає. І тому є більше запас трошки часу, там долі секунди, і краща кінетична енергія на несучому гвинті, тобто якби режим авторотації мав би бути трошки краще. Це треба випробувати, бо це має хтось спробувати, спеціаліст. Ну, наступне, що можна бачити, генератор, звичайний стандартний автомобільний 5 кг ваги. Тут є для керування вертольотом є стандартне керування, дві ручки. Це ручка крану і тангажу, і шах-газ – це основна ручка. До ручки приєднаний тросик керування дросельною заслонкою, і можна так додавати обертів. Причому, коли піднімається ручка вверх, то тут це устройство також додає газу. Окрім того, тут є складна система, яка, в принципі, тут внизу, оце основна система, яка передає, яка керує гвинтом. Вона зв'язана з головною ручкою керування, так і з ручкою крена і тангажа. Це все один узел, який, в принципі, можна будь-які варіанти використати. Ну, в даний час я придумав, ніколи не бачив щось таке подібне, але придумав приблизно, воно працює. Рульовий гвинт керується педалями, які працюють з'єднані, теж між собою обов'язково з'єднані внизу. І вони змінюють кут атаки рульового гвинта. Все дуже просто, якби, ну, тут немає нічого складного. Прилади поки що використані лише для того, щоб контролювати гвинт, тобто мотор, роботу мотора, двигуна. Авіаційних приладів ще немає. Ну, власне, ці тяги занадто довгі. Авіації такі довгі не використовуються. Їх треба коротші робити і з'єднувати через спеціальну качалку. Краще. На задній рульовий гвинт оберти або потужність передається через карданний вал. Як правило, його ставлять всередину балки несучої, балки рульового гвинта. Але якщо поставити зовні, то краще спостерігати за нею, чи обслуговувати, чи перевіряти її працездатність. Балка зроблена з листової дюралюмінія товщиною 1 мм. Підпорні теж труби є для міцності, і керування передається через тросики. Тож цей редуктор використаний. Ну, в принципі, авіаційний, але не спеціальний, абсолютно простий. І так само керування, зміна кута атаки, дуже просто все відбувається.
нескладна система, але поки що вона якби ефективно, ну, доказано, перевірено, верніше, що вона працює. Отак, таким чином змінюється кут атаки педалями. Обов'язково обмежувати, щоб не торкнувся рульовий гвинт землі. Ну, власне, більш-менш все, що ще можна сказати. Є варіант саморобних лопастей, інший трошки профіль, але так само вони нормально працюють. В принципі, більш-менш все. Вага апарата 270 кг. І ширина шасі 130 см. Можна трошки більше. Ну, це все, що я хотів сказати. Втулка, до речі, втулка гвинта має горизонтальний шарнір, який працює таким чином, що от там ще він додатково робить змах на цьому горизонтальному шарнірі. Це робота його якби м'якша. Ну, все решту робить система стабілізації. Ну, мабуть, все, що можна сказати.